Дорогі друзі, хочу представити вам мого друга Женю, який там напередку відстоює кордони і нашу землю українську з хлопцями. Передаю хлопцям від вас допомогу. Ми разом збирали в Трускавці на благодійному аукціоні і на концерті. Продовжуйте донатити. Дуже дякую. Низько кланяємося вам. Передавай, будь ласка, вітання всім напередку. Ми кланяємося вам. Дуже вам дякуємо за допомогу. Всі військові розуміють, що ви цивільні люди, волонтери, ви вже втомилися, але це треба робити, бо нам так легше боронити. Дуже дякую всім, хто долучився. Продовжуйте, будь ласка, донатити. Давайте разом виборювати перемогу України. Ми всі один великий кулак. Дуже дякую всім, хто робив донати, особливо фонду Наталії Валевської. Дякую вам всім за допомогу. Слава Україні! Героям слава!